У повітряних силах зазначають, що Росія не буде масово застосовувати авіацію проти України в річницю повномасштабного вторгнення. Про це заявив речник повітряних сил ЗСУ полковник Юрій Ігнат в ефірі національного телемарафону. За його словами, Російська Федерація не стягувала літаки до кордонів з Україною. Окрім того, Юрій Ігнат зазначив, що кількість повітряних бортів авіаційного угрупування, яке використовує ворог на 40 аеродромах, що розташовані на Російській Федерації, Білорусі та в окупованому Криму, не змінювалася від початку вторгнення. Також Ігнат наголосив, що протиповітряна оборона України наразі підсилена сучасними західними комплексами та очікує подальше посилення від союзників. Угруповання, яке знаходилось там на початок агресії, приблизно в такій кількості залишається, бо доповнюють втрачену техніку, окупанти просто підвозять нову. Тому говорити про те, що якийсь масивна атака на Київ сотнями літаків, ну це просто з іншої опери. Цього, ну, зрозуміло, що цього не буде, тому що навіть коли на початку агресії ворог використовував з десяток літаків на якомусь напрямку, полетіли, ракетно-бомбовий удар зробили, так, втратили кілька літаків і полетіли назад.